Добрий день. Щоб там не оголошував Путін, ми знаємо, що плани, що вірити йому не можна, його армії вірити не можна. І, вочевидь, в ці дні, сьогодні, завтра готуються певні провокації. Російська Федерація таки щось готова утнути на території нашої держави. Як до цього готується Київщина, як до цього готуються правоохоронці, і які ви поради даєте людям в ці дні? Перш за все, хочу запевнити всіх громадян, що поліція готується максимально, ніякої віри ні Путіна, ні його армії, ні заявам їх пропагандистських каналів або рупорів немає, тому поліція, ви знаєте, несе службу в посиленому варіанті. І хочу сказати, що як і новорічні свята, так і на Різдва будуть забезпечувати охорону громадського порядку тільки на території Київської області більше 2,5 тисяч правоохоронців. Це ми маємо на увазі богослужіння, які відбудуться увечері 6 січня і зранку 7 січня. Загалом на території Київської області більше 800 культових споруд. Ми очікуємо більше 700 богослужінь, де будуть проведені, і, звичайно, жодна із цих місць не залишиться без уваги правоохоронців. Ми створили відповідну кількість снарядів, їх більше 500, залучили добровольче формування територіальних громад, які традиційно допомагають нам забезпечувати правопорядок. Також залучені Збройні Сили України, Служби військового правопорядку. Тому впевнений, що правопорядок і провокації вдасться нам запобігти. Але якщо вони відбудуться, обов'язково люди, які будуть до цього причетні, будуть затримані і притягнуті до кримінальної відповідальності. Щодо комендантської години, на штабі оборони, на оперативному штабі в Київській обласної військової адміністрації ми проговорювали це питання. Комендантська година не змінюється. Я хочу попросити наших громадян обов'язково її дотримуватись, адже це не обмежено, ще раз підкреслю, прав громадян, а це, перш за все, реалізація їх права на безпеку. Тобто правоохоронцям, всім силам безпеки значно ефективніше працювати, якщо люди дотримуються комендантської години, і наші сили правопорядку не відлікаються на те, щоб встановлювати, доставляти до відділків поліції різних громадян, порушників, і з'ясовувати причини їх такого порушення. Пане Андрію, чи багато було порушників новорічну ніч? Порушників маю на увазі комендантської години. І чи багато ловили ваші колеги нетверезих водіїв на дорозі? І що ви прогнозуєте, власне, на різдвяні свята? Все ж таки люди з-за столів будуть повертатися додому і, вочевидь, келих та й вип'ють. Ну, це в нас традиційно, тому традиції вони є, вони живуть, але повинні в умовах війни діяти помірковано. На новорічні свята я вже дякував громаді Київської області, всім гостям, які перебували від поліції Київської області, де і взагалі від сил безпеки щодо такої правосвідомості. Насамперед, скільки я працюю, було зафіксовано найменшу кількість будь-яких правопорушень. Да, дійсно, ми затримали напередодні комендантської години 31 грудня 22 водія, які керували автівками на підпитку. Відповідні протоколи складені, але це не виходить за якихось рамки, це стандартна кількість протоколів і водіїв, яких ми виявляємо щоденно. Хочу зазначити, що жодного повідомлення нам на спецлінію 102 про використання піротехніки, салютів не було. І я тому дякую мешканцям Київщини, що вони дослухались цього. І впевнений, що і під час Різдва ми проявимо громадянську правосвідомість, ми підтримуємо наші Збройні Сили України, чим самим, саме правопорядком на наших територіях, де зараз, ну, відносно безпечних територіях, де не відбуваються активних бойових дій. Пане Андрію, мушу запитати вас традиційно, вже я вас запитую про криміногенну ситуацію в області, зокрема, враховуючи відсутність світла, чи бачите ви збільшення, зменшення кількості злочинів, якщо фіксуєте злочини, то якого характеру? Хочу сказати, що ми вже фактично маємо цифри за 2022 рік.
маємо збільшення, суттєве збільшення саме військових злочинів, воєнних злочинів, яких раніше не було. Їх насправді дуже багато, всі вони тяжкі, особливо тяжкі, і зрозуміло, вони впливають на загальну статистику. Але якщо ми з вами подивимося з криміналогічного збоку, і нас буде цікавити загальна кримінальна злочинність, що і раніше відбувалася, я маю на увазі такі, як крадіжки, грабежі, шахрайства, то по всіх напрямках фактично ми відмічаємо зменшення цих злочинів. Підкреслюють, що це і робота правоохоронців сил безпеки, збільшення їх на території. Ну і звичайно, це створення некомфортних умов скоєння таких злочинів на території для професійних злочинців. Маю на увазі тих злочинців, яким потрібна якась підготовка до скоєння тих чи інших злочинів, крадіжки, автоугони і таке інше. І це загальна державна тенденція. Тому поки сил безпеки дуже багато на нашій території, я хочу нагадати нашим громадянам, що ми майже вдвічі збільшили і автопатрулі, і піші патрулі, і особливо їх збільшується в темряву, тобто в вечірній час, то я впевнений, що наші громадяни будуть захищені і вони не стануть жертвами або кримінального, або адміністративного правопорушення. Скажіть, будь ласка, ще я читаю, що в Київській області завершена система тестування, система оповіщення, так? Чи це до вас питання, чи маєте ви інформацію, як це все буде працювати? Можу сказати, що да. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулєба дуже багато уваги приділяють саме через департамент цивільного захисту розбудову цієї системи цивільного захисту. І ми вже за дорученням міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського долучилися до цього процесу. Я хочу вам нагадати, що під час того, як відбувається повітряна тривога, наші всі наряди, наружні наряди групи реагування патрульної поліції, слідчо оперативної групи по певних секторах, де є небезпека, повідомляють громадян в гучномовець про те, що триває ракетна небезпека. Окрім хочу цього сказати, що наші громадяни, а працівники поліції повністю знають, де знаходиться бомбосховище, яким чином можна туди дістатися, і можна навіть звернутися до поліцейських, щоб вони могли терміново допомогти дістатися цих бомбосховищ. Тому розвиток цієї системи, він продовжується, але це більш конкретні деталі, мабуть, до департаменту цивільного захисту Київської обласної військової адміністрації. Якщо говорити про камери з функцією розпізнавання обличчя, які минулого року ще їх анонсували, що будуть встановлювати на Київщині, це до вас питання, чи вони працюють, чи лише в процесі розробки? Да, Національна поліція в Київській області була ініціатором. Ми звернулися до штабу оборони Києва і Київської області, до Київської обласної військової адміністрації. Нас повністю підтримали, що систему вже треба впроваджувати і робити її більш сучасною, не гіршим, ніж в столицях європейських країн. І саме на Київщині і Київською обласною радою, і Київською обласною військовою адміністрацією була прийнята програма і концепція розбудови цієї системи. 500 камер з розпізнаванням обличчя будуть встановлені на наших містах, селах, в найбільш людних містах, в місцях громадського користування. І зараз станом на сьогоднішній ранок більше 400 їх вже встановлено. Я впевнений, що найближчим часом ми будемо презентувати цю програму. Перш за все, дуже приємно, що вона допоможе нашим військовим, нашим управлінню розвитку, Служби безпеки України, Національної поліції зробити дійсно наше середовище безпечним. Ну, я так розумію, що головна мета цих камер – це в першу чергу виявляти в нинішніх умовах, так? Виявляти оці диверсійно-розвідувальні групи, особливо на Київщині, розуміючи, що ворог не змінює своїх планів і намірів захопити столицю. До речі, чи виявляєте ви ось такі диверсійно-розвідувальні групи, диверсантів, можливо, поодиноких, якщо у вас є така статистика за останній час? Диверсійна спрямованість – це здебільшого діяльність Служби безпеки України, але на штабі, оперативному штабі, звичайно, ми обмінюємося цією інформацією, перевіряємо і є в них відповідні результати. Але ця робота проводиться в умовах певних обмежень, адже вона має тривалу перспективу і за собою тягне встановлення кураторів. Тому вона є певним чином не зовсім гласною. Коли це буде можливо, я впевнений, що Служба безпеки України надасть цю інформацію для громадян.